Добрий день, 15 у столиці. Ви дивитесь випуск СТН на телеканалі «Київ», в студії Олекса Кіпкала. Судді Вищого антикорупційного суду під час зборів з двох спроб не змогли обрати голову суду. Після підрахунку результатів першого таємного голосування виявилося, що ніхто з кандидатів не набрав необхідних 20 голосів суддів із 38. У зв'язку з цим питання поставили на повторне голосування, але й ця спроба виявилася невдалою. Тому вся процедура обрання голови антикорупційного суду розпочнеться спочатку. Запрацювати антикорупційний суд має у серпні-вересні. Петро Порошенко призначив 75 суддів до Верховного суду. Президент зазначив, що відсьогодні Верховний суд нарешті працюватиме у повному складі. На черзі – завершення конкурсу до Вищого суду з питань інтелектуального права, закінчення кваліфікаційного оцінювання суддів першої інстанції та добір нових. Ці процеси мають завершитись трохи більше, ніж за рік. Також Петро Порошенко висловив сподівання, що його наступник Володимир Зеленський з командою не будуть втручатися у роботу судових інстанцій. Дуже сподіваюся, що наступний президент і його команда поважатимуть рішення щодо незалежного та справедливого суду, закріплене в Конституції України. Адже саме така формула незалежності, коли ані президент, ані парламент не мають жодного впливу на суд та на процедури призначення та звільнення суддів. Президент України Петро Порошенко не з'явився на допит до Генпрокуратури у справах Майдану. Сьогодні о 10 ранку слідчі його чекали, щоб отримати свідчення щодо подій під час Революції Гідності 2014 року. Зокрема, і відомостей про діяльність Порошенка та контакти з тогочасною владою. Слідчі розцінили неявку президента як факт затягування розгляду кримінальних проваджень стосовно злочинців Майдану. Якщо Петро Порошенко знову не з'явиться на виклик ГПУ, звернеться до суду, щоб накласти на нього штраф. Про це повідомив начальник управління спеціальних розслідувань Сергій Горбатюк. До сьогоднішнього дня, не дивлячись на десятки нагадувань, через генерального прокурора нагадували і передавали копії протоколів. Я особисто впродовж останніх 3 місяців контактував із Циголко, з Юрієм Федором, з Кравченком і просив про те, щоб передали, тому що нам важливо завершити цю процесуальну дію. На жаль, жодного реагування не відбулося. Тому другим пунктом, крім допиту, було ще і підписання цього протоколу. Так як не з'явився, будемо далі викликати, допоки не реалізуємо ці наші процесуальні повноваження. Броварський міський суд Київської області відклав судове засідання у справі народного депутата Надії Савченко та екс-керівника Центру звільнення полонених офіцерський корпус Володимира Рубана, яких підозрюють у підготовці теракту. Підготовивши судове засідання, перенесли на 31 травня через відсутність сторони захисту Рубана. Як зазначив суд, оскільки Рубана звинувачують у тяжких та особливо тяжких злочинах, присутність захисників у підготовчому судовому засіданні обов'язкова. До війни з Росією на Донбасі кількість обстрілів зросла. До обіду російські збройні формування 7 разів відкривали вогонь у бік позицій Збройних сил України, застосувавши переважно міномети калібрів 120 та 82 мм поблизу Авдіївки, Новозванівки та Водяного. Крім того, стріляли із протитанкового ракетного комплексу, гранатометів та великокаліберних кулеметів. Внаслідок ворожих обстрілів сьогодні один український військовий отримав поранення. На Луганському напрямку ворог двічі вів обстріли по наших оборонцях Новозванівки. З 6:30 від окупованого селища міського типу Калинове противник застосував протитанковий ракетний комплекс. Після 8:10 протягом 40 хвилин захисники України зафіксували розриви 6 ворожих мін калібру 120 мм. Також ворог вів обстріл з великокаліберних кулеметів. На Печерську урочисто відкрили меморіальну дошку на честь загиблого кіборга Ігоря Брановицького. Біля ліцею 171 перебуває Софія Сидорчак. Привіт, Софія. Розкажи, будь ласка, про подвиг Ігоря Брановицького і чому дошку встановили саме в цьому місці?
Вітаю тебе, Олексо. Вітаю наші глядачі. Ви зараз можете бачити щепоки урочистості з нагоди відкриття меморіальної дошки. Чому саме на цьому ліцеї? Бо тут навчався саме герой Ігор Броневицький. Я можу поки розказати про те, хто присутній тут, і буду робити це досить тихенько. Ви вже вибачте, будь ласка. Отже, присутні побратими Ігоря Броневицького, також його мама. Кілька хвилин тому вона з директором цього ліцею відкрила урочисто цю дошку. Ви можете зараз побачити, як саме її встановили, який вигляд вона має. Я ж хочу розказати трохи про Ігоря. 242 дні тривала битва за Донецький аеропорт, і Ігор пішов на війну добровольцем. Він врятував, винесши двох побратимів з аеропорту і повернувся туди, де його забрали в полон. В полоні після катувань його побратимів він зізнався добровільно, що він є кулеметником, якого розшукували окупанти. Звісно, його розстріляли. Слава нації! Україна! Можете бачити, наскільки тут атмосферно зараз. Я не думаю, що навіть мої слова доречні. Олексо, така є урочиста, урочисте відкриття цієї дошки. Тож поки я передаю тобі слово. Дякую тобі, Софія. Софія Сидорчак з місця відкриття дошки Ігорю Броневицькому, кіборгу, який загинув вже в лапах ворога. У рамках операції «Мігрант» на Троєщинському ринку столичні правоохоронці виявили 49 іноземців-нелегалів, серед них громадяни Азербайджану, Афганістану та Республіки Бангладеш. Мігрантів, які порушили правила перебування в Україні, викрили співробітники управління боротьби зі злочинами, пов'язаними з торгівлею людьми, поліції Києва спільно з працівниками Державної міграційної служби. Раніше правоохоронці викрили нелегальних мігрантів на столичних оптових продовольчих базах. На теперішній час останні запрошено до Державної міграційної служби міста Києва та Київської області, де буде вирішитися питання щодо подальшого їх перебування на території України. Уже у вересні наступного року на вулиці Радунській, це Троєщина, відкриється новий дитячий садок. Будівельні роботи розпочалися в лютому цього року. Нині погоджуються проекти зовнішніх інженерних мереж, а будівельники закладають фундамент. Дошкільний заклад зможе прийняти 260 дітей та буде розрахований на 14 груп. Триповерховий дитсадок буде з басейном, ліфтом, пандусом для дітей з інвалідністю та безбар'єрним простором. Уже 15 років Троєщина чекала на будівництво цього садочку. Була виділена земельна ділянка, зроблений проєкт. І нарешті цього року крига скресла, і ми розпочали будувати цей садочок. Цьогоріч у бюджеті міста передбачено 45 мільйонів. Це третина поки що із необхідних. І нам вдасться уже при наступному коригуванні бюджету ще додати додаткові кошти. Повернено зі Швейцарії ікону Богородиця Володимирська 17 століття, реліквію родини останнього українського гетьмана Павла Скоропадського. Сьогодні урочисто презентували у Національному музеї історії України. Образ належить до Строганівської школи іконопису. Він оздоблений срібними з позолотою шатами невідомого майстра. Цю реліквію у 1918 році родина Скоропадських забрала з собою в еміграцію. Весь цей час ікона зберігалася в родині Павла та Олександри Скоропадських, спочатку в Німеччині, а згодом у їхньої молодшої доньки Олени От Скоропадської у Швейцарії. Лише на початку цього року зусиллями українського колекціонера Ярослава Голдуна ікона повернулася в Україну. Після смерті Олени Скоропадської, яка жила в Швейцарії, ця ікона була виставлена нащадками Скоропадських на аукціон «Піге» в Женеві. Можливо, випадково, можливо, така була доля, що я замітив ту ікону, прочитавши в провінансі, що це належало родині Скоропадського. Мені захотілося, щоб ця ікона повернулася на батьківщину, звідки 100 років тому її вивіз Павло Скоропадський.
До кінця доби у столиці оголосили штормове попередження. Впродовж вівторка очікується гроза і шквальний вітер 15-20 метрів за секунду. Управління з питань цивільного захисту КМДА закликає людей закривати щільно вікна, прибрати з балконів та лоджії предмети, які можуть впасти у разі сильного вітру, не ходити під великими деревами, рекламними конструкціями і лініями електропередач. На завтра ж метеорологи прогнозують похолодання до 11 градусів плюс. А доки люди ховаються від негоди, у київському звіринці опублікували ролик, як слон Хорас тішиться травневими дощами. Поважно і неквапливо велетень прямує до водойми на купання, а потім з насолодою приймає грязьові ванни. Що ж, в мене все на цю годину. Наступний випуск дивіться о 17:00. Після блоку новин Альона Гаряща з програмою «Депутатська приймальня». Не пропустіть, а зараз Євгенія Золотверха про спорт. Не перемикайте. В ефірі «Спорт. Моє вітання». 11 легіонерів викликав Андрій Шевченко на майбутній матчі збірної України проти Сербії та Люксембургу у відборі на Євро-2020. І навіть з такою кількістю українців, задіяних в чемпіонатах інших країн, немає серед них голкіпера іспанського Леганеса Андрія Луніна. Він вирушить з командою Ю-20 на чемпіонат світу у Польщі, який розпочнеться 23 травня, а вже потім може приєднатися до національної команди. Збереться жовто-синя збірна 26 травня у Харкові. Окрім футболістів, які грають у вітчизняній прем'єр-лізі, та Едуарда Соболя і Артема Кравця, якщо вони будуть потрібні своїм командам у внутрішніх чемпіонатах, тоді вони прибудуть у розташування збірної вже 1 червня. І остаточний список викликаних гравців стане відомим пізніше. Нагадаємо, що поєдинки проти команд Сербії та Люксембургу відбудуться у Львові 7 та 10 червня відповідно. День, коли мерсесайці вірять у дива. На Енфілд Роуд сьогодні відбудеться матч-відповідь 1/2 фіналу Ліги чемпіонів. Ліверпуль прийматиме Барселону, і підопічним клуба потрібно докласти неабияких зусиль, щоб пробитися до фіналу, бо ж у першому протистоянні поступилися 0-3. Втім, в історії футболу і не таке траплялося. Динамо – чемпіон жіночої баскетбольної суперліги. Синьо-білі дівчата змогли дотиснути у четвертій грі фінальної серії чемпіонату України іншу столичну команду – «Київбаскет» 94-87. Таким чином рахунок у золотій серії до 3 перемог став 3-1 на користь підопічних Володимира Рижова. «Київбаскет» чіплявся за свій шанс до останнього, але повторити перебіг третьої гри серії, яку виграв, не зумів. Ключовим став початок останньої чверті. Через 5 фолів завершила гру капітан «Київбаскета» Ольховик. А трохи згодом судді подвійно дискваліфікували Спідковську і Морісет. «Київбаскет» опинився без двох ключових гравців, а в «Динамо» залишалася на паркеті ще одна американка – Кіс. Також у вирішальний момент лідерські якості проявила Олена Тетерук. Чемпіонство «Динамо» стало 7-м у клубній історії. «Київбаскет» склав чемпіонські повноваження. Очень рад, честно, победе. И особенно после вчерашнего матча. Мы успокоились, мы провели работу над ошибками, мы тренировались, мы работали больше всех. Мы заслуживаем больше всех эту победу. Мы этого ждали, мы над этим работали. Эти медали достались потом, силами, физической усталостью, эмоциональной усталостью. Мы выходили на плей-оффы, особенно на полуфиналы, очень подсевшей командой. Мы были на спаде, мы взяли себя в руки, и у всех открылось второе дыхание. Я не хочу упрекать игроков, они отдали все силы, все нервы, выложилась каждая на 100%. А в спорте кто-то побеждает, кто-то проигрывает. Сегодня команда «Динамо» была сильнее. Ну а наразі це все. До зустрічі.